Ми спілкувалися з матір'ю Овчаренка. Він, до речі, внесений до списку на обмін. І вона зараз живе в Луганську. Вона відкрито не може підтримувати свого сина. Вона навіть не може відверто сказати, що вона відчуває, коли її син знаходиться вже пару років за ґратами. Але вона просить нас і просить усіх про підтримку. Луганськ буде вільний! Российская сторона не идет на обмен только потому, что украинская сторона отказывается включать в этот список там около 50 человек российских солдат и офицеров регулярной российской армии. Они их отказываются включать, основываясь тем, что если мы их отдадим, то когда дело дойдет к Гааге, до международного трибунала, мы не докажем, что на нас напала Россия.